Національний гастрономічний рекорд України встановлювали в парку імені Шевченка у Дніпрі. Попри карантин, містяни на гуляння прийшли масово. Всі хотіли стати свідками події та скуштувати найдовшого рулету із млинців в Україні. Все отлично. Вот купили домой кушать. Очень красиво все. Здравствуйте, с праздником. Да, с праздником. Представниця Книги рекордів України розповідає, на Колодія, як інакше називають масницю в Україні, зазвичай багато рекордів і з кожним роком залишається все менше цікавих варіантів. Викладувалась карта України великим кількістю блинів. Була найбільша длинна висока стопка з блинів збиралася. В минулому році реєструвалась картина, яка була виложена блинами в виді роз. Дніпряни цього року склали найдовший рулет із млинців. Кропітка робота кухарів і помічників – це 20 метрів смаколика вагою 80 кілограмів. 880 млинців спочатку розстелили, нанесли сирну начинку, мус і загорнули в рулет. Останню роботу виконали одразу 15 кулінарів. Найкраще те, що виробники з нашого регіону приєдналися до рекорду. Тобто ми будемо куштувати через 15 хвилин те, що виробляють у нас в нашому регіоні. Це вам же куштувати і розповідати нам. Випікали млинці, кажуть, за унікальним львівським рецептом. Організатори зазначили, найдовший рулет із млинців вони створили першими в Україні. В підсумку з нього вийшло 380 порцій. Рекорд вже занесли до Книги рекордів України. Після фіксації досягнення рулет із млинців роздають всім охочим. Рекордний смаколик куштуємо й ми. Інна Шинкаренко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.